Знову всім добрий день. Знову усіх вітаю на моєму каналі. Знову з вами я, Микита. Потиху так протягую свою поездку на ровери домой, Боровуху. І тут я ще трошку звернув з дороги. І хочу вам показати ось такий дот. Это один з оборончих дотів Полоцького, змоцненого району, який використовувався нашими бойцами, нашими героями, оборонцями у час Великої Отечественної війни. Это один з таких мовкливих свідків тих кривавих подій. Это один из таких помников героизма советских солдат. Находится недалеко от вёски Лісуни, на самом паўночным заходе Полоцкого району, зусім недалеко от дороги.